Доброго ранку, шановні телеглядачі. 8:30 на годиннику, тож свою роботу продовжують телевізійні новини Миколаївщини. В студії Валентина Гурова. Біля дитячого містечка Казка вчора розпочались підготовчі роботи до будівництва бізнес-центру. Але Державний архітектурно-будівельний контроль оголосив перевірку щодо законності цього будівництва фірмі-забудовнику. Про те, що біля містечка Казки розпочались будівельні роботи, Департамент внутрішнього фінансового контролю, нагляду та протидії корупції сповістили городяни. Вранці на цьому місці з'явилися огорожа та будівельний вагончик. Відреагували на звернення громадян, встановлення тимчасової огорожі для будівництва жилого комплексу чи торгівельного. Міста обурило те, що на цьому місці з'явиться багатоповерхівка. Викликали поліцію. Я хочу, щоб на вулиці всі розмовляли спокійно. А всі спокійно розмовляють. Смотри, спокійно пригнали будку, поставили це. Понятно, через півчаса щось тут буде. Ми цього не дадим робити. Представник фірми-забудовника стверджує, має всі необхідні документи для будівництва. У нас є декларація, на основі якої ми починаємо. У нас декларація, на підставі якої ми починаємо будівництво. Тому якщо покажуть офіційну бумагу або подадуть запит на компанію «Пікнік», де відміна декларації, то тоді будуть вживатися якісь заходи. Зупиниться будівництво. Аби з'ясувати, чи чинна декларація, яку має забудовник, на місце приїхав головний спеціаліст Державного архітектурно-будівельного контролю. Перевірка назначена. Призначена перевірка. Будемо з'ясовувати. Завтра представник з усіма документами буде в нас. Згідно з законодавством, роздивимося і містобудівні умови з обмеженнями, який у них строк дії, і повністю весь комплект документів, чи відповідає він вихідним даним. Триватиме перевірка до 25 червня, а поки забудовник має припинити будь-які будівельні роботи та підготовку до них. Наталя Забазнова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Жителі мікрорайону Намив занепокоєні розмиванням берегової частини мікрорайону. З кожним роком ширина неофіційного пляжу зменшується. Про масштаби проблеми та шляхи їх вирішення дізнавався Олександр Гордієнко. Отут стояло два ряда на берегу, стояло. Ось тут стояли два ряди. На березі стояли цих, горобини були, дерева були посаджені, їх вже змило, а до цього ще змило. Кожну весну кожен сильний дощ змиває, берег падає, ось обвали, все падає. Побудувати берегове укріплення мали ще тоді, коли зводили мікрорайон, але не побудували. Тепер ці роботи коштуватимуть місту 16 мільйонів гривень. Цим питанням займалось управління екології Департаменту житлово-комунального господарства. Проєкт розроблений. Ми подавали в кінці 2017 року свої пропозиції щодо фінансування зазначеного проєкту, але, мабуть, вони були не прийняті, тому що були другі, скажімо так, пріоритети. Ну, ось так. Проєкт є, можна розробляти і можна виконувати роботи. Треба фінансування. Перед вами проєкт укріплення берегової частини мікрорайону нам шляхом будівництва бун та підпірної стінки. Планується розмістити підпірну стінку по території Намиву та 8 бун. Це частина проєкту, тут 4 буни і на наступній частині також 4 буни. Довжина підпірної стінки – 750 метрів. Її планують встановити лише на тому відрізку берегу, де відбувається розмивання. Від Левеневської коси приблизно до адреси вулиця Лазурна, 40. На цій частині південний буг найбільше розмиває берег. Звісно, звернення в депутатській комісії з цього питання стосовно виділення коштів на ці роботи, тобто департамент ЖКГ в цьому напрямку буде працювати. І я вважаю, якщо буде воля, депутатська воля, так би мовити, буде бажання дійсно вирішити цю проблему. Депутати з розумінням поставляться до цієї проблеми, і гроші будуть виділені, і, в принципі, з початку наступного року можна було б почати роботи. Після депутатських комісій проєкт укріплення берегу мають винести на сесію міської ради. Якщо депутати його підтримують, буде оголошено тендер на виконання цих робіт. Якщо ні, то вода буде підходити дедалі ближче до житлових багатоповерхових будинків. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.
І наразі це всі новини, а ми продовжуємо стежити за подіями в Миколаєві та області, тож залишайтесь з нами та знатимете більше. Я прощаюсь з вами до наступної зустрічі на телеканалі Миколаїв.